батарейки від Hyundai ніколи не помирають. До нашого клієнта. І заміна батареї виконується в будь-якому випадку, якщо по цьому кузову є компанія. Ми нікуди далі не їдемо. Ні, ми все одно до нас їдемо. Сьогодні ми приїхали до компанії «Богдан Авто», яка є офіційним дилером Hyundai в Україні. Знаходиться вона в місті Києві, на вулиці Новоконстантинівська, 1А. І вони нам допоможуть пройти процедуру постановки автомобіля, який ми пригнали з Європи, на продовження гарантійного терміну в Україні. Всім привіт! Мене звати Денис, і вас вітає перша електричка. Процедура постановки на гарантію електромобіля Hyundai в Україні є не досить легкою. Я мав досвід по заїзду до двох інших дилерських центрів, де, м'яко кажучи, мені не відмовили, але навели купу великих аргументів чи запросили купу різних документів, яких я фізично не зміг дістати для того, щоб зробити цю процедуру. Майже вже не надіючись на те, що у нас це вийде, просто заїхав до їхнього інженера по гарантії поспілкуватись з приводу цього питання. Він провів весь інструктаж, надав весь офіційний перелік документів, які мені потрібні, сказав, що нам треба зробити. Ми це зробили і сьогодні розкажемо про це вам. Тому сідаємо в Айонік нашого підписника. До речі, це машина вже рестайлінгова, на неї ще не сплив гарантійний термін, є ще один рік. І вирушаємо до сервісу. Але, друзі, рано чи пізно в цей салон за Коною Електрик ми повернемось. Друзі, знайомтесь, це Дубенюк Роман. Він обіймає посаду інженера з гарантії в компанії «Богдан Авто». Як ви знаєте, наша машинка Hyundai Ioniq з 28-ю батарейкою, яку нам привезла компанія «Автогвоздь», не є і не підпадає під гарантійний термін, оскільки гарантійний термін в Україні сягає 5 років, а не 7, як в Європі. Але для того, щоб показати вам це все, ми знайшли також машинку нашого підписнику. Це вже рестайлінгова версія, і ця машина ще має залишковий термін, здається, рік гарантії. Тому, Роман, тобі слово. Вітаю всіх. В компанії Hyundai завжди йдуть зміни. У нас Hyundai така компанія, яка завжди мусить йти в тренді. Вони так собі обирають таку стратегію, що вони завжди щось міняють, щось досконалюють і завжди йдуть попереду. Постановка автомобіля на гарантію стала можлива з кінця 2022 року, приблизно десь з жовтня місяця, якщо я не помиляюся. Є протокол дій, який повинен пройти власник автомобіля разом з нами, для того, щоб всі, якщо будуть виникати які-небудь гарантійні питання по автомобілю або взагалі сервісні питання, то їх можна було напряму улагоджувати з заводом, а не лягало це все на плечі тільки власника автомобіля Hyundai. З чого ми починаємо? Перше – це знайомство з сервісом. З сервісом ми знайомимося, клієнт знайомиться з сервісом, дуже різних є способів. В даному випадку клієнт звернувся до нас напряму, приїхав, зайшов і запитав, а ви от можете мені допомогти з такою ситуацією. Будь-які звернення ми опрацьовуємо однаково уважно, що це буде по телефону, що це буде особистий візит, дивлячись, у кого який є час. І тут ми починаємо вже спілкуватися. Перше, що ми перевіряємо, я як інженер по гарантії перевіряю цей кузов. І дивимось, чи є ця гарантія на автомобіль, чи не позбавлена вона гарантії, чи були якісь звернення від взивної компанії заводу, чи не були. Перший пункт – це ВІН номер кузова. Мені клієнт його передає, я його перевіряю в своїй цій базі. І дивлячись, наприклад, по нашій цьому автомобілю, по якому сьогодні ми будемо робити, я бачу по цьому кузову, що так, діє гарантія на автомобіль з 2020 року. Термін цієї гарантії, я також бачу, 100 тисяч кілометрів або 5 років від дати покупки машини, саме покупки. По ній також я бачу, що треба зробити якусь сервісну дію. По цьому кузову також є компанія по виділенню заміні охолоджуючої рідини.
саме в електроблоці. Для цього у нас є спеціальний стенд, який проганяє всю рідину, не просто виливає, заливає нову, а переганяє її через саме фільтр, який забирає частки грубі, які там могли залишитись, якийсь осад. Потім промивається це все водою дистильованою, і після цього заливається вже рідина та, яка потрібна, а саме БСС-2. Це рідина, яка буде зменшувати шанс утворювання залишків сміття чи якогось іншого внутрі самої батареї і не буде заважати роботі клапанів, насосів, всього там остального. Ну, от, бачите, друзі, у першому пункті постановки на гарантії ми вже бачимо першу перевагу офіційного сервісу, точніше його наявності. Тобто, коли компанія офіційно може обслуговувати повний спектр автомобілів, які вона продає, вона знає, що з цим робити. Люди пройшли атестацію, люди знають, що з цим робити, і компанія має обладнання. Тому до переваг офіційних автомобілів та офіційного сервісу Hyundai ми вже сміло можемо відносити. Тобто я розумію, що по пункту номер один наша машинка проходить. Так, я ще хотів додати, ти, наприклад, по поводу цієї рідини заміни, я бачив у якогось блогера, що жоден сервіс офіційний не може зробити повну заміну рідини. Тому зразу хочу сказати, що ми можемо і робимо це. І робимо це правильно, так як нам написав завод. Пошагова інструкція у нас є. І є цей стенд спеціальний для заміни цієї рідини. І це робиться безкоштовно для клієнта. Незалежно від того, чи став він на гарантію в Україні, чи не став він на гарантію. Якщо по цьому кузову є компанія, яка потребує вдосконалення машини, то Hyundai не лишає своїх клієнтів за бортом. Тобто, я хотів тоді в тебе уточнення прояснити. Моделюємо ситуацію. Наприклад, є машинка, яка просрочила ТО, наприклад. Ну, не виконала певні умови для того, щоб відбулася постановка на гарантію. Угу. Але під час цієї перевірки ти людині повинен запропонувати все одно пройти цю кампанію? Звісно, я повинен запропонувати. Тут є різні умови. Є кампанії, які просто інформуючі клієнта, а є які вжиті до дії. І такі кампанії, які критичні, їх загалом дуже мало, але вони трапляються. Ну, все буває. Да, тоді, звісно, ми інформуємо клієнта. У мене був досвід роботи з автомобілями, які були вже пригнані з-за кордону, які не ставали на гарантію в Україні. У нас тоді ще не було протоколу по постановку автомобіля на гарантію. Але в них, наприклад, була заміна батареї. І заміна батареї виконується в будь-якому випадку, тому що це є критичним для автомобіля, і для клієнта також, і для Hyundai також, для всіх. І тому байдуже, став він на гарантію чи не став на гарантію, ми виконуємо заміну батареї безкоштовно. Так, там є діагностичні роботи. Клієнт платить за діагностичні роботи, або от зараз прийшов клієнт і хоче перевірити автомобіль, тут він не платить за те, що я перевіряю його автомобіль. Він звернувся за допомогою, я допомагаю йому вирішити його проблему. Далі вже ми повинні організувати час, коли він приїде і коли ми вже будемо робити саме цю дію з його автомобілем фізично, міняти рідину там, чи міняти батарею. Але основна суть в тому, що постановка автомобіля на гарантію – це чудово. Це дуже класно, що нам дали такі можливості і на високому рівні обслуговувати автомобіля не тільки по заводським інструкціям, а, наприклад, по якимсь іншим критеріям, які виникають з автомобілем і заважають його експлуатувати нормально. Тому так, це більш розширює права людини, яка придбала Hyundai і обрала його для себе як основним помічником по життю на цей період часу. І ми тут раді допомогти завжди. Це великий плюс до покупки Hyundai, такий сервіс. Так, пройшли ми процедуру номер один. Так. Ви все перевірили, у нас все добре, все чудово. Тепер наш наступний крок. У нас все добре, все чудово по номеру, по ВІН-номеру кузова. Ми бачимо, що у нас машина, все окей. Наступний крок – це саме сервісна історія автомобіля. І саме на носіях. Другий крок – це перевірка сервісної книги. В них відображається проходження
етапів машини на сервісі, її технічне обслуговування, сроки технічного обслуговування і кілометраж, на яких вона повинна була приїхати. Бо деякі, до речі, клієнти, загалом ті, які приганяють їм і купляють машини за кордону, вони думають, що це взагалі нічого не треба робити. Вона ж електричка. Ну так, да, так. Да, масло в ній не треба міняти, там ще щось не треба робити. Але все одно, байдуже, електричка це чи ДВС-на машина, сервісне обслуговування автомобіля проводиться для того, щоб тримати руку на пульсі цього кузова. По-перше, друге, це перевірка автомобіля, що з ним, як він взагалі себе почуває. Можна щось просто не догледіти, не приїжджаючи на сервіс. Для цього і є сервісне обслуговування. Кожен рік або кожні 15 тисяч кілометрів, які прописані в сервісній книзі. Хотів зараз у тебе уточнити. От цей регламент один рік або 15 тисяч – це для всього модельного ряду електроавтомобілів від Hyundai? Це для всього автомобільного ряду легкових автомобілів Hyundai. Незважаючи на які платформі вони випущені. Ну так, в принципі, я сам завжди кажу, що електричка – це звичайна машина, тільки з електричним двигуном. Тому так, всі сервісні моменти, всі обслуговування, всі додаткові покупки до цієї машини йдуть, як і до звичайного автомобіля. Так, в неї є колеса, в неї є гальма. Як ви знаєте, електромобіль від звичайного ДВЗ відрізняється лише батареєю, двигунами, а всі інші потреби автомобіліста залишаються такими самими. Тому, особливо, якщо ви власники ID4 з Китаю, який має дуже велику комплектацію додаткового обладнання, яке йшло в базі, як бачимо, у мене був лише крюк та жилетка. Тому я собі придбав невеличкий, необхідний всім автомобілістам комплект додаткового обладнання. Це домкрат, це знак аварійної зупинки, це трос та компресор. Нашу увагу привернув інтернет-магазин Vitol. Бренд Vitol має досить великий набір аксесуарів для автомобілістів. Вони досить компактні. І особливо вони будуть доречні в наше невеличке підпілля. Як бачимо, це дуже-дуже компактне. Складаємо компресор, складаємо домкрат, трос. Та ще залишається багато місця на це невеличке підпілля. Тому ми користуємось Vitol самі та радимо вам. І для цього ми домовились з інтернет-магазином про 20% знижки за промокодом в описі до цього відео. За 2 роки використання електромобіля я жодного разу не користувався тросом, але ми купили його навмисно, щоб показати вам ще більше цікавих відео у форматі «Чи є життя електромобіля після 0% заряду?». Перша електричка рекомендує Vitol. Їдемо далі! Перевіряємо сервісну книгу. Дотримання умов проходження ТО прописано в самій сервісній книжці. У мене є сервісна книжка нашого українського зразка. Вона досить не нова, але зараз в мене є такий посібник. По ньому будемо рухатись вперед. Ця сервісна книжка також в кінці процедури всієї буде можливість надати клієнту, який пройде весь етап з нами до кінця. І получить документи разом з своєю старою, оригінальною сервісною книжкою. Давайте покажемо. Це наша сервісна книжка, яка приїхала до нашого клієнта. До нашого клієнта. А вже так, ваш клієнт, наш підписник. Як все переплутано. Тут ще важливо, окрім термінів, кожен рік або 15 тисяч не більше кілометрів, там є допуски. Нема суворих таких, що 15 тисяч і 1 кілометр все злетів з гарантії. Такого немає. І по-друге, жоден дилер не може позбавити клієнта права на гарантію або надати йому сам. Самовільно не може. Це робить завод через дистриб'юцію і далі туди наверх. Ми просто коригуємо і рекомендуємо. Для цього це дуже добре, що вони є. Але вони повинні бути підкріплені актами виконаних робіт. Тому що саме в акті виконаних робіт, поки діджиталізація не дійшла до того, що ми будемо бачити весь список робіт, які виконувалися в автомобілі по світу, і нам взагалі раніше не треба було це знати. Тобто у нас була свій сектор, свій ринок, за яким ми працювали. А тепер у нас виявилась можливість Європи, то ми тепер починаємо якимсь чином, завдяки заводу і керівництву, якось допомагати людям улагоджувати ці питання. Не завжди людина, коли купує вживану машину, їй надають пакет з актом виконаних робіт, якщо їх немає, що робити?
Якщо їх немає, то бажано звернутися до того дилера, там, де він проходив ТО. А це робить любий дилер по відновленню документів. У них залишаються акти виконаних робіт в комп'ютері. І може навіть скан-копію вислати нам на почту, підтвердження того, що він проходив повне ЦТО. Коли ви підходите до купівлі електромобіля з іншого регіону, обов'язково сервісна книга і акти виконаних робіт. Це за умови, якщо ви вибрали Hyundai для покупки, і одним з критеріїв було постановку його на гарантію. Тому обов'язково відмічайте собі цей пункт, а ми йдемо далі. Так, договір куплі-продажу. Автомобіль, який був куплений, в будь-якому випадку він був куплений між однією особою А і Б, між ними є договір. Його часто залишають в МРЕО, але він, як інвойне, є в перетині кордону. І його оригінал і копію, або копію, взагалі, що вона перетнула офіційно, що вона не заїхала якимись окольними путями в Україну. І це нам також треба для підтвердження машини для гарантії, що цей документ є, що все в неї офіційно. Основні документи? Так. Це, ну, їх по суті три. Так. Сервісна книжка. Угу. Договір куплі-продажу, що ви саме є власником, що ви його купували, угу. І акти виконаних робіт. Я правильно розумію, так. Що без цих трьох документів... Пакетів. Там актів буде більше, звісно, ну, в залежності від скільки там ТО машина угу. Прийшла, але підітожимо їх в один формат. Без цих трьох речей ми нікуди далі не їдемо. Правильно? Ну, ні, ми все одно до нас їдемо. І останній документ, який вже ми тут оформлюємо, це сама заява клієнта-власника цього автомобіля, що він хоче поставити автомобіль на гарантію. Ну, це не є... Це така формальність, яку ви вже тут пишете. До неї не треба підготовуватися. Да. Що ще нам потрібно для того, щоб цю процедуру запустити? Щоб цю процедуру завершити, іменно цю вже процедуру, нам потрібно пройти огляд автомобіля на офіційному сервісі. На тому сервісі, де подаються, куди подаються документи для передачі їх на автомобіля на гарантію. В цей пакет діагностичних робіт входить ходова діагностика, діагностика всіх рідин, діагностика комп'ютерна, батареї. Це робиться для того, що автомобіль на даний етап, на даному часі є повністю справним. Що він не на цьому періоді між переїздами з однієї країни в іншу, з ним щось не трапилось, його там не переоборудували, йому не поміняли якісь узли, агрегати і продаються. Одна із основних вимог – це переклад сервісної книги на українську мову. Договір куплі-продажу, якщо він не на українській мові, також перекладається сертифікованим бюро перекладів. Це можна зробити в будь-якому місці України. Вона виглядає таким стосом паперу. Наш власник не проходив цю процедуру, а проходив її саме я. Я вам скажу, що по цій процедурі, друзі, є певні моменти. По-перше, ну, з англійської переклад не є проблемним зовсім, а от з норвежської мови нам прийшлось досить так пошукати, угу. Хто це зможе зробити, в які терміни і ще вартість. Так от, так виглядає повний переклад нашої сервісної книжки сертифікованим бюро перекладом з норвежської на українську. І це вартує грошей. За цей переклад ми заплатили 7,5 тисяч гривень, що я вважаю досить немало. Але виявилося, що коли власник сам шукав, в нього цифри перевалювали ще більше. Тому, друзі, якщо ви не знаєте, куди вам треба звернутися, в описі до відео ви знайдете посилання на бюро перекладу, якими ми користувались. Як виявилося, там все провели досить швидко, і, як виявилось пізніше, ще і не по найвищій ціні. Звісно, люди купляють зараз автомобілі з Європи. Ми їх перевіряємо, але це все одно вже вживаний автомобіль. Звісно, краще купляти офіційний автомобіль в салоні, так як він сертифікований саме під наш клімат, під наш регіон, що в нього є достатньо там обігріву чи охолодження, тому що в Норвегії чи там в Африці інші умови експлуатації. Тому колектив, який займається наповненням ринку Hyundai в Україні. В Україні вони комплектують комплектації виключно з адаптаціями так, під наш так. ринок. Тому це і є вигідно. Так, зараз що, починаємо.
так, тепер нам потрібно оформити заїзд в цех для діагностики. Для цього вже треба сам клієнт. Роман, ну розказуй, що ми будемо робити, і саме цікаво, що ви можете робити із машинами з вигоном внутрішнього згорання і з електромобілями. Так, в нас на нашому сервісному центрі ми можемо робити будь-який спектр робіт, пов'язаних з колісним транспортом Hyundai. Це від мийки автомобіля до кузовних робіт, від сервісного обслуговування до ремонту мотора, від заміни узлів і агрегатів до розборки, зборки АКПП. Будь-який спектр, який може надати сервіс, ми виконуємо. А що з приводу малярки? Так, ми повний спектр робіт по малярним роботам робимо під ключ. Повний комплекс установочних агрегатів, підйомників, постів електрики, постів діагностів, постів доукомплектації. Мийка, з якої починається заїзд автомобіля, особливо в таку погоду брудну, сніжну, або взагалі машину можна не підготовлювати, приганяти до нас в будь-якому вигляді. Заїжджають через мийку, приїжджаючи сюди до постів, на які вона буде записана. Попереду в нас стоїть 3D-розвал сходження, електричний, діагностичний пост. Всі, в принципі, які візуально ви бачите, автомобіль після кузовних ремонтних робіт для більш уже доукомплектовування її запасними частинами, які вже роблять не безпосередньо хлопці на сервісі тут. Друзі, ну а який дилерський центр без шоуруму? Тому давайте трошки вам покажемо, що тут представлено. Поки ми чекаємо на результати діагностики, де клієнт може провести час? Це вже твоя парафія, сервіс. Так, це вже загалом касається і мене також. Місце відпочинку є як в салоні. Ось зараз воно з правої сторони представлено. Місце відпочинку є в сервісі. Там, де ми знайомились, є сходи на другий поверх, там великий зал, в якому стоять також дивани, там розставлені апарати для з напоями. У нас є і трейдин для заміни старого автомобіля на новий, або того, який вже набрид, на новий автомобіль. Також це все в салоні, можна звертатись до наших хлопців-продавців, менеджерів. Вони завжди підскажуть, як завжди, по телефону або візит. Всі двері відкриті. Ну що, Роман, поділись, будь ласка, з глядачами, що з нашою машинкою, в якому вона стані, що з нею треба робити, чи не треба робити. Машина зараз переїжджає на комп'ютерну діагностику. Там ми перевірятимемо вже електронні всі системи. Ходову агрегатну частину ми перевіряли на підйомнику механіком разом. Після комп'ютерної діагностики на сьогодні наша робота з автомобілем буде завершена. Всі документи, які будуть надані від ремзони і складені в заказний ряд разом з діагностичними листами і пакетом цих документів, які вже має власник і привіз сьогодні разом з заявкою, буде передано на розгляд для постановки на гарантію вже офіційно і остаточно. Зазвичай цей розгляд відбувається протягом 3-5 робочих днів. Плюс-мінус там бувають нюанси. Я телефоную клієнту
або ну клієнт може й сам було, що там дзвонять, дуже хочуть, вже чекають, щоб вже підганяють. І тоді вже підтвердження йде, що все там, наприклад, сьогоднішнього дня чи там завтрашнього автомобіль в Україні офіційно став на гарантію. Який пакет документів ви видаєте для ну, цього підтвердження клієнту? Сервісну книжку оригінальну, ту, яку людина придбала з машиною, привезла, ту не переведену. Саме повертаємо її. І за оплату береться сервісна книжка нового зразка українського, вже офіційна сервісна книжка от такого зразка. Ми ще хочемо зробити калькуляцію витрат. Орієнтовно, базова діагностика 3000 гривень. Додаємо 200 гривень на сервісну книжку, це 3200 гривень. І в нашому варіанті з Норвегії це дорогий переклад. Переклад з англійської коштує значно дешевше, це точно, 7500 гривень. Тобто наша загальна вартість витрат для того, щоб електромобіль, який ми привезли з Норвегії, поставити на гарантійний облік в Україні, склав майже 11000 гривень. Чи багато це, чи мало, вирішувати вам. Маємо надію ще, що комп'ютерна діагностика закінчиться для нас позитивно, з найкращими результатами. Ми віримо в те, що батарейки від Hyundai ніколи не помирають, а мають до кінця свого життя 100% сох. Тому продовжуємо. Так, і навіть більше. З Hyundai завжди дає більше. Ми завершили всі роботи по сьогоднішній діагностиці вашого автомобіля. Це ваша комп'ютерна діагностика. По ній всі системи почувають себе задовільно. Всюди написано статус good по всім системам, які ми пройшли. Далі сама ємність батареї, її сок 100%. Розвал сходження соосності коліс геометрії також в нормі. По ходовій нарікань немає. По рідинам все гарно, все чітко. Тормозна рідина, ми перевірили, вона як нова, бо я думаю, що її поміняли на останньому ТО. І також нагадую вам, що у вас є кампанія по заміні рідини в вашій батареї. На це треба, ну як завжди, записатися окремо. Можемо це зумістити з вашим наступним ТО, яке ось має бути, ось-ось по вашій сервісній книжці. І провести його. Але треба, щоб ви запаслись часом, бо це не швидка процедура. І обрали день. Тоді це все. Зараз я розфіркую і підемо до машини. Дуже вдячний вам за кооперацію, за допомогу. На всього, всього найкраще. Дякую вам. Дякую вам. Завжди радий. Як ви вже бачили, наша процедура майже завершена. Ми вам, коли машинка отримає підтвердження, додамо це в кадр. Маємо надію, що даний відеоматеріал був для вас корисний, що він вам допоможе розібратися із сервісом, допоможе вибрати надійного партнера. Команда першої електрички радить Богдан Авто на Подолі в місті Києві за вулицею Новоконстантинівська 1А. І хотів вас також попросити, не забуваємо про донати на Збройні Сили України. Гарантією нашої безпеки є Збройні Сили України. Слава Україні!